Кам'янчани обирають міського голову з-поміж двох кандидатів. Один із них у першому турі набрав 43% голосів, другий – трохи більше 35%. В українських реаліях це вперше, але, як на мене, це дуже позитивна практика, тому що, коли ми говоримо про вибори однієї посадової особи, то подібна система, вона є загально прийнятою в світі. Мажоритарна система абсолютної більшості є більш справедливою для середньостатистичного виборця, тому що вона дає можливість людині, кандидат якої в першому турі не переміг, віддати свій другий голос, так, власне, за другими уподобаннями. Тому в такому контексті виборець отримує ніби більше прав для того, щоб хтось представляв його інтереси в верхівці влади. Активність кам'янчан у першому турі склала приблизно 30%, говорить голова Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії Сергій Тарасіух. Кам'янчанка Оксана прийшла голосувати в другому турі та, каже, голосувала в першому. Так це навіть не питання, це взагалі дуже важливо. І якщо б це не було важливо, я думаю, щоб ніхто не йшов голосувати. А це і наше майбутнє. Люди просто не задумуються, але після починають думати. На цій дільниці в середмісті Кам'янця 1613 виборців. Їхня явка порівняно з першим туром занизька, говорить голова комісії Лариса Виноградова. На цю годину було 7%, зараз 5%. На першому турі була, до кінця виборів була явка 33%. Другий тур виборів, напевно, покаже, що явка буде дещо нижчою, тому що виборці, ми з вами дещо ледачі, так, і два рази прийти на виборчу дільницю для нас досить таки важко. Тому зазвичай при мажоритарній системі абсолютної більшості другий тур виборців характеризується меншою явкою громадян. Зі слів голови дільничної виборчої комісії, протиепідемічних заходів на дільниці вживають. Кожні дві години роблять вологе прибирання, провітрюють приміщення, впускають голосувати по троє виборців, обов'язкові маски. На вході міряють температуру. Все є, антисептик і термометр. Все було добре. Сергій Тарасіух каже, дільниці відчинилися вчасно, бюлетенів та засобів дезінфекції вистачає. Та спростовує інформацію в мережі «Опора» про нестачу скриньок. Скриньок вистачає, можливо, на деяких дільницях голови дільниць вирішили, ці питання вони вирішують колегіально, що не потрібно виставляти всі 6, наприклад, скриньок, а виставили великих там 4. Самого Сергія Тарасіуха головувати призначили вчора. Попередник мій, голова комісії, він захворів. І є така інформація, що захворів на ковід. Тому була проведена заміна. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.